Цієї ночі дві години я почула плач великий, самих плач Павла Валерійовича. Правий той Павла Валерійовича, тяжко раною битва, промовля до своїх друзів. Ай, прошу вас, браття, друзі, ай, прошу вас, табани, викопліть мені могилу, так широко, як глибоко, на вершку ж мови летою, прокопіть мене до конця, о, яке покласти можна, все моє вояцьке врання. Хай почини її осушить і прийшла її до мене, вітром своє газетання.